показуєте? Угу. Вітаю вас на каналі гарного настрою та крутого світла. Сьогодні у нас тест долбоєба. Ой, що я сказав, вибачте. Ну, коротше, у нас в кінці теста ми подивимось, хто круче, лінза чи кувалда. Зараз ми підключаємо, дивимось, як ця штука світить. І наразі ця штука – це білет лінзи з системою вбудованою, вмонтованою системою AFS. За рахунок оцього облачка, дивіться, от цієї штучки, при встановленні цих білет модулів на машину, при повороті руля, при повороті машини, ця штучка розуміє, що діється, і відповідно повертає. Ми зараз показуємо, як ця штука працює. Підключаємо 12 вольт. От таким чином ця штука працює, я вже налаштувався. Плюс має ця штука ще отаке дальнє світло. Так, наша біла лінза. Так, добре. Зараз самий цікавий момент. Так. Василь Вікторович. У нас другого іншого дубля не буде. Ну що, друзі, я сподіваюся, ви готові, Василь Вікторович, показуєте? Угу. Друзі, щоб ви розуміли, інколи нас питають, наскільки білет лінзи надійні. Дивіться. Мало того, ще й працює сам блок, хоча його і влупив. Дивіться. І давайте перевіримо далі світло. Інколи питаються, скільки ця штука надійна. Ну що, я не зупиняюся. Досягну. Ну що. Є питання, надійна ця штука чи ні? Друзі, ми доказали, білет лінзи – це надійна штука. Тому купуйте білет лінзи і робіть собі нормальне світло. Пока. Ну, я думаю, що це вже кінець фільму.